Спочатку повномасштабного вторгнення понад 10 мільйонів українців змінили своє місце перебування, виїхавши за кордон або перемістившись в межах України туди, де більш безпечно. Тому на теренах держави декілька десятків разів збільшилася кількість осіб, що потребують соціальної допомоги. Спочатку повномасштабної війни на працівників відділу соціального захисту лягло велике навантаження, збільшилася кількість звернень, так як збільшилася кількість осіб, які потребують соціального захисту. Це і виплати внутрішньо переміщеним особам, які масово приїжджали в наш регіон. Так само збільшилася кількість звернень учасників бойових дій на пільги по комунальним послугам. Наразі до категорії громадян, що отримують соціальні виплати, належать внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій та їх родини, а також інші вразливі категорії населення. В центрах надання адміністративних послуг, це в ЦНАПах, є пристрої, які щитують по QR-коду, якщо людина тікала, там, це стосується внутрішньо переміщених осіб, вона може не мати в наявності всіх документів, загубити в дорозі. І тому завдяки цим пристроям можна через QR, не потрібно мати паперовий документ, можна скористатися цими QR-кодами. Аби полегшити та спростити прийом заяв на отримання соціальної допомоги, оформлення субсидії тощо, соціальна сфера пройшла діджиталізацію. Тепер заповнити відповідну форму можна у застосунку «Дія» та на онлайн-платформі Пенсійного фонду України. Щоб зняти навантаження з працівників, які здійснюють прийом громадян, держава надала можливість подачі звернень через цифрові комунікації, саме портал «Дія» та портал Пенсійного фонду України. Через портал «Дія» можна звернутися за такими виплатами, як внутрішньо переміщені особи можуть звертатися, ставати на облік, отримувати довідку внутрішньо переміщеної особи. А через портал Пенсійного фонду України можна звертатися за субсидіями та пільгами, різним пільговим категоріям. Алгоритм подання заяви дуже простий. Не потрібно відвідувати установи. Подати папери можна в електронному форматі, швидко, не виходячи з дому. Головне, кажуть у відділі соціального захисту, мати електронний дія-підпис. Людина особисто, сидячи вдома, може зайти на портал і заповнює просто форму і все. Не потрібно ніякі, треба мати один нюанс, що потрібно мати цифровий підпис, ключ. Тобто, який можна зробити безкоштовно в банку, або якщо є дія, то і цифровий підпис так само можна зробити там. Що стосується надання соціальних послуг, то для вразливих категорій населення доступні опції соціальної та психологічної підтримки, юридичні консультації та допомога людям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Людей ми приймаємо на обслуговування за рішенням соціального захисту населення, і вже тоді складається індивідуальний план, укладається договір про надання соціальних послуг між надавачем соціальних послуг і потенційним отримувачем соціальних послуг. Також у нас надається соціальна послуга соціальної профілактики, екстрено-кризового втручання, представництво інтересів, соціальний супровід сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, надається у нас послуга інформування і надається у нас послуга консультування. Консультування у нас може бути з різних питань, це що стосується питань соціального захисту населення, і як один з варіантів – це психологічна допомога, психологічне консультування. Наразі найпопулярнішою послугою є догляд вдома, каже Василина Чех. Дана послуга надається особам похилого віку, особам з інвалідністю та одиноким непрацездатним громадянам. Так як особи похилого віку залишилися без рідних, які можуть надати їм допомогу, виникла гостра потреба в наданні їм цих соціальних послуг соціальними робітниками. На даний момент в Тячівській міській громаді надається соціальна послуга догляд дома 6 соціальними робітниками. В середньому навантаження на одного робітника – це близько 9 одиноких громадян. Тенденція до зростання збільшується, так як в силу обставин, які склалися, багато людей залишилися одинокими і немає того, хто може про них потурбуватися. У центрі надають психологічну підтримку для потребуючих громадян у онлайн-форматі та офлайн.
Функціонує консультативна служба консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. В нас є психолог, який надає послуги, тобто з консультування, психологічна допомога, послуги надаються разово або короткотерміново. У нас є, можуть бути консультації по телефону. Є у нас особи, які в силу тих чи інших обставин до нас не можуть приїхати, або ж так як громада маленька, вони бояться, наш менталітет, люди бояться трішки осуду, що хтось дізнається про цю послугу. І у нас є стаціонарний наш робочий номер, де ми завжди на зв'язку. Цей наш номер є і на гарячій лінії Ластрада, нас дають як контактну особу у Тячівській громаді, то є випадки, коли ми консультації надаємо онлайн. В управлінні соціального захисту наголошують, що в разі того, якщо громадянам потрібна допомога в оформленні чи наданні соціальних послуг чи виплат, українці можуть звернутися до профільної служби, де працівники надають їм необхідну інформацію.